Кіровоградський кредитний майдан знову мітингував під стінами Кіровського суду. Активісти вирішили підтримати кіровоградця, який намагається визнати свій кредитний договір недійсним. Це вже четверте засідання суду у цій справі. Позивач Віктор Ліпінський намагається довести, що банк не мав права видавати йому позику в іноземній валюті. Якщо кредитний договір скасують, чоловіку не доведеться виплачувати борг, який через підвищення курсу долара зріс у кілька разів. Однак, як і попередні рази, представники банку на засідання не з'явились. Через це суддя перенесла засідання на місяць. Наступне слухання відбудеться 13 травня. Суд ухвалив відкласти розгляд справи до 13 травня 2015 року. Ми вважаємо, що обов'язкова явка представника відповідача повинна бути на тій підставі, що є необхідність задати декілька питань самому представнику відповідача, на які він повинен зобов'язаний відповісти і надати відповідні пояснення на суду для того, щоб було всебічне та повне з'ясування обставин справи. Хотілося б, щоб вже було якийсь результат на наступну засідання, щоб вже якийсь був результат. Будемо мати надію, що буде представник банку, буде вже тоді на місці, будемо дивитися.